Друзі, давно не бачились. Привіт всім. Розповідаємо знов, що ми тут робили. Вже за цей час довгенько не знімав нічого. За цей час дуже багато вже щось зробили. Ось, дивіться, ми закупили плитку. Ця плитка піде до нас на другий поверх на санвузол. Клей для плитки купили. Ось ця плитка нам іде на підлогу. Дивіться, що тут. Тут у нас вже шумоізоляція зроблена. Я останній раз показував, що була шумоізоляція, тільки робилась. Тут уже вона є. Дивіться, гляньте. Готова стіна. Тут із зверху два шари гіпсокартону, під низом вата мінеральна 5-сантиметрова, і ще там такий є спеціальний матеріал. Третій шар. Так. Тепер тут штукатурка вже зроблена, бо минулого разу ще тут нічого не було. Штукатурка вже зроблена. Тепер зараз етап – це шпакльовка. Вона вже на другому поверсі майже зроблена, зараз вам покажу. А потім переходять на перший. Тут у нас ще буде, мабуть, більше всього ми зробимо, ось вже виклали, змоделювали. Така як кладовка або як гардеробна під сходами. Ну це вже потім покажу, коли її зроблять. Зараз вам покажу те, що зробили на другому поверсі. А, до речі, не знаю, чи вам показував. Ванну ми купили ось. Бачите? Ванна, закривачка для ванни. Що ж, пішли на другий поверх. Ось, дивіться, цього не було, коли останній раз виключались. Це вже зробили нам стіну. Ось така, бачите, з гіпсокартону стіна. Вона тут відділяє нашу кімнату, спальню. Ось. А тут, як ви можете бачити, вже пошпакльовані стіни гладенькі. Отак, от вже ця кімнатка практично готова. Тут треба лише наклеїти обої або пофарбувати. Ми ще не знаємо, що ми будемо робити точно. І можна вже тут класти якийсь матеріал на підлогу і жити. Можна вже тут жити. В принципі, тут вже доробляємо останні моменти. Ну, ми на другий поверх спочатку доробимо, а потім будемо на перший переходити. Ось, бачите, тут стіни вже всі є. Тут навіть откоси зробили вже так. Ну, тільки поштукатурили, лишилось тільки пошпаклювати. Откоси на вікнах. Бачите? А там паралельно робиться ще один таунхаус. Бачите, вже на якому етапі. Реально вже перший поверх вигнали, вже роблять другі працівники. Паралельно тут у нас ще робляться, електрик робить розетки. Бачите, такі вже коробочки є. Вставлю. А, ось вже готові, навіть вимикачі є. Бачите? Тобто, в принципі, стан такий вже, що ще буквально там, не скажу, доробити зовнішні роботи частково і переїжджати можна. Тут теж пошпакльовані стіни, як бачите. Вже. Санузлів у нас буде відразу плитка, ми не будемо тут навіть шпаклювати. А, ще покажу. Купили ось унітаз. Купили тут в цьому ящичку. Тут у нас електрокотел вже готовий лежить, тільки треба підключити. Його будемо вже цим займатися найближчим часом. А це наш бойлер. 100-літровий бойлер взяли цієї фірми. Так, ну і тут ще глянемо в дитячій кімнаті. У дитячій тут теж стіни вже пошпакльовані, бачите? Стіни вже гладесенькі, класні. Навіть по почухані, як то кажуть, наждачним папером. Ось тут теж пошпаклювання. А там зверху, бачите, йде витяжка. До речі, да, не знаю, чи показував, витяжку ж ми теж зробили вже. Теж, бачите, плоска труба йде, яка отут в санвузлі закінчується. Ну і на першому поверсі теж ми зробили витяжку, як і на другому. З двох сторін, із кухні буде йти, і, ну і санвузла, зрозуміло. Так що, в принципі, я ж кажу, вже квартирка майже готова до життя. Залишились останні моменти, останні штрихи. Там ще плитку треба викласти, оце, і підлогу зробити. Покриття для підлоги. А, до речі, може не бачили, тут ми зробили стяжку на другому поверсі, підлогу. Бачите, яка вона рівненька, ми її вирівняли, вона була тут. Перепади були 6 см. Дуже великі. Ось тут єдиний поріжок буде отут. Там буде інший рівень підлоги. А тут вже така стяжечка рівненька. Бачите, тут 3 рази. Там, ну, як ми нам тільки здали, то тут були великі перепади. Неможливо було жити на такій підлозі. А зараз ми зробили стяжку.
І ще покажу вам, що ми зробили. Залили задній дворик також. Бо там теж виходиш з квартири на задній дворик і відразу стаєш, ставав раніше в бруд на землю. То зараз вже дивіться, як виходиш і відразу стаєш на отакий помостик бетонний залитий. Дивіться, як гарно. Сюди в перспективі, я думаю, ми покладемо плитку. Вона загороджена, ось дивіться, тут є навісна така, як стеля, тому сюди не буде особливо падати дощ. А якщо і буде, то не багато, не на всю частину її. Таким чином. Теж залили. А, і ось покажу вам виходи витяжки. Отакі вони, майже непомітні. А тут ось витяжка під стелу, я зараз покажу. От теж така плоска труба, яка йде сюди на зону кухні. Буде опускатися прямо над плитою. Отут. Кухню ми теж вже придбали, покажу пізніше, але поки що вона лише не в зібраному вигляді. Ну ось так. Кому цікаво було, дивіться далі, тут ми ще будемо багато, буду ще показувати наступні етапи, вже все дуже вже близько до того, щоб переїжджати сюди. Так що далі ще буде.